Червоний, жовтий, зелений. Навпроти кінотеатру Шевченка живий світлофор. Хмельницький став четвертим містом, де відбувся флешмоб «Діти за безпеку дорожнього руху». Попередньо такі ж акції пройшли у Миколаєві, Одесі та Вінниці. Тепер у нас на черзі Чернівці. Спрямована ця акція на пропаганду безпеки дорожнього руху, на пригадування правил дорожнього руху, як і дітей, так і дорослих, бо наші дорослі також інколи їх забувають. Ми взагалі написали блокбастер, але якби нам трішки більше часу, то ми б щось крутіше придумали. А так те, що у нас було, дві репетиції, ми змогли от таке зробити. Також у нас в кожній школі пройшов аналогічний флешмоб. Як атрибут флешмобу, з області в область мандрує карта України. Так би мовити, на своїй території патрульні кожного обласного центру пишуть побажання та передають колегам у наступний. Разом з мапою мандрує країною новоспечений працівник поліції інспектор Грива. Ось у даного інспектора Гриви є ось такий рюкзачок, і в ньому зберігаються всі міста, всі шеврони, де він побував. Ось у нас є місто Миколаїв, місто Вінниця та Одеса. Кожне місто кріпить тут свій шеврон і передає вітання наступному. Флешмоб «Діти за безпеку дорожнього руху» обійде усю Україну. За цей час інспектор Грива зазирне у кожен обласний центр та насамкінець прийде до столиці. Тоді у його сумці буде не 4, як сьогодні, а 24 шеврони з усіх областей країни. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал ТВ7+.